Це Богдан Кирлик, великоберезнянський селищний голова, який вже вп'яте подав документи для отримання позитивного висновку рішень про створення громади від облдержадміністрації. Тож про перепони на шляху реалізації децентралізаційної реформи знає з власного досвіду. Було питання до тих, які не хочуть наразі долучатися до березнянської громади. Це села Малоберезнянської сільської ради, Заблізької сільської ради, Стричавської сільської ради. На що була отримана відповідь від голови Малоберезнянської сільської ради, що вони не бачать себе у громаді з Великим Березнем, а навпаки бачать себе у громаді із центром у селі Дубринич. Чому, якщо хтось не хоче створити громаду з Великим Березнем, а лише одна сільська рада Ростоцько-Пастільська виявила бажання бути разом з Великим Березнем у громаді, то чому ми маємо втрачати фінансовий ресурс на наступний рік? Чому Перечинська громада може жити краще, а Березнянська так, як живе? Небажання очільників населених пунктів добровільно об'єднуватися та менталітет чиновників – не єдина проблема на шляху утворення громади. Це було пов'язано з фінансами, що ми б отримали половину податку з доходів фізичних осіб, який наразі йде в районний бюджет. Але шлях, який пропонуємо ми просимо просто, щоб нам дали висновок позитивний, щоб ми пішли на вибори в цьому році і на наступний рік вже діяли по нових бюджетних відносинах із державним бюджетом. А у наступному році ті громади, які б виявили бажання до нас з нами бути вкупі, вони б до нас приєдналися. Було б добре. І нам на перших початках, і тим сільським радам, які мають бути по конфігурації у Великоберезнянській громаді. 6 об'єднаних територіальних громад створено на добровільних засадах, плюс Мукачівська по приєднанню сіл до міста та ще одна – Горондіївська – очікує призначення виборів. Така ситуація з децентралізацією влади у Закарпатті. Закарпаття абсолютно не використало цей величезний потенціал для розвитку, який є. І, в принципі, цей менталітет громадян, який більш орієнтований на західні цінності, на певні західні традиції. І, на жаль, таке було відчуття, що тут можна було зробити більше. Позитивного висновку від обласної влади та призначення перших виборів очікують ще 5 потенційних ОТГ. Було на кінець підписана робоча група по адміністративно-територіальному устрою. У кожній області було, тільки в Закарпатті не було. З причини, пам'ятаєте, з березня місяця ця виконання доручення уряду не було виконано. В липні місяці ця подія відбулася, розпорядженням була створена робоча група, і 30 липня в малому залі обласної державної адміністрації відбулося перше публічне обговорення і перспективного плану, і створення об'єднаних територіальних, і майбутні пропозиції до створення нових укрупнених районів. Це фактично був перший крок такого публічного розблокування фактично процесу децентралізації в Закарпатській області. Зміну напрямку прискорення реалізації реформи та централізації влади в краї очікують від новопризначеного очільника Закарпатської ОДА. Очікуємо те, що на рівні області буде схвалено перспективний план і на рівні уряду він буде затверджений. Таким чином Закарпаття є останньою областю, але долучиться до всіх інших областей, де бачення формування спроможних громад буде сформовано, затверджено. І це таким чином стимулює тих голів громад, місцеве самоврядування, жителів, членів територіальних громад приймати рішення про добровільне поки що на даному етапі укрупнення, не чекаючи вже певного адміністративного рішення по завершенню реформи. Закарпаття має величезний потенціал, власне, на етапі ще добровільного об'єднання, тому що багато лідерів, голів, сіл, міст очікували, власне, отримують вони висновок, не отримують висновок, дозволить їм ОДА створити ОТГ, не дозволить ОТГ створити. Тому зараз фактично все, що було втрачено за 4 роки, можна зробити, звичайно, за півроку через прийняття рішення. Тому ми очікуємо, що область має на кінець року показати найбільшу кількість створених об'єднаних територіальних громад на добровільній основі. Для того, щоб ухвалити усі рішення згідно з процедурою створення ОТГ, необхідно 2 місяці. До жовтня, коли ще можна подавати документи в ЦВК або провести вибори у грудні і з 1 січня вступити у прямі міжбюджетні відносини, є час. Держадміністрація проведе неналежний фаховий аналіз пропозицій членів відвідувачної робочої групи до проекту перспективного плану формування територіальних громад Закарпатської області. Сьогодні ми маємо зважити такі першочергові фактори, як принцип добровільного об'єднання громад, це по-перше, методику формування спроможних територіальних громад, віднайти відповідні рішення, які матимуть в майбутньому позитивний розвиток, як для області в цілому,
так і для органів місцевого самоврядування. Експерти радять докласти зусиль, аби не втрачати можливостей для розвитку громад. Якщо б область саме з першого там року проведення децентралізації не блокувала, а йшла саме на підтримку такого процесу, сьогодні, я впевнений, була б інша ситуація. Навіть по аналізу результатів виконання бюджету за 7 місяців цього року ми бачимо, якщо, допустимо, по Україні йде значне зростання понад 20% місцевих бюджетів, то на Закарпатті результати значно скромніші. І це, знову ж таки, тому, що не використані от можливості, яке дає реформа децентралізації. Тому другий наш захід, де будуть представники, я думаю, і органів самоврядування, і місцевої державної адміністрації, і обласної ради в першу чергу, ми хотіли б обговорити саме перспективи винесення цього плану розвитку громад на сесію обласної ради. Це є виключно компетенція обласної державної адміністрації, щоб там розглянути, обговорити і врешті-решт розблокувати цей процес. Бо не маючи такого плану, фактично громади, які хочуть йти на децентралізацію, на об'єднання, вони не можуть цього робити. Підняли і наболіло питання про гірський статус населених пунктів, адже Закарпаття – гірський регіон, і таких у краї чимало. Які проблеми, з якими зіштовхуються місцеві жителі? Прийнята концепція розвитку місцевого самоврядування, розроблений план заходів. Президентом 22 липня Володимиром Зеленським було підписано указ. Це дає нам перші передпосилки, а перші такі рухи, що, можливо, в бюджет 2020 року буде закладено там чи під програму, чи окремою рядком якісь фінансові кошти, і це також допомога, адже наша область найбільше має гірських територій в порівнянні з нашими сусідами Львовом, Івано-Франківським і Чернівецькою областю. Тому це важливо сьогодні підняти в черговий раз. Можливо, якісь ще не були проекти, і це сьогодні обговорення проходить, реалізовані, які будуть запропоновані. Голова ОТГ готові деякі свої проекти діючих ОТГ до цього плану заходів. На нараді обговорили необхідність винесення на найближчу сесію обласної ради, яка запланована на 26 вересня, затвердження перспективного плану розвитку громад. До кінця місяця ми плануємо його серпня подати в обласну раду, щоб дійсно витримати ці всі сроки. 20 днів вона була для публічного розголосу, якісь, можливо, ще зауваження, можливо, якісь рішення. І дуже важливий крок першого моделювання – бачення цього плану, бачення розвитку території вже новим керівництвом спільно з обласними депутатами буде прийнято. Після анонсування рекомендованого проекту перспективного плану Закарпатської області в травні, неймовірний рух. Зараз є 77 сіл, селищ на різних етапах утворення тої чи іншої об'єднаної територіальної громади, особливо тих, які себе не побачили у проєкті, рекомендованому Міністерством регіонального розвитку. Тому це питання зрушилось. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо кількість новостворених об'єднаних громад, карму і ганьбу Закарпатської області. План буде прийнятий. Не маючи такого плану, фактично громади, які хочуть йти на децентралізацію, на об'єднання, вони не можуть цього робити. Це розблокує цей процес, вважає В'ячеслав Негода, і дасть можливість потенційним ОТГ ще до кінця року до чергових місцевих виборів використати останній шанс, аби встигнути пройти всі процедури та вступити у прямі міжбюджетні відносини з 1 січня 2020 року.